захоплення українських територій, зокрема в Криму, було абсолютно 100% підтримане і очолене, а на сході України реально очолено лідерами місцевих комуністичних організацій партійних і компартія. В кожній організації, в кожній партії можуть виявитися виродки. Але партія зобов'язана, якщо люди переступили закон країни, моментально, негайно від них позбутися і їх відразу засудити. Компартія, незважаючи на всі наполягання і нагадування, ні разу не засудила дії по сепаратизму, дії по тероризму, по вбивстві людей і по відокремленні певних територій від України. Це означає, що ця партія вже є поза законом. Мені здається, цей судовий процес він повинен якомога швидше пройти. Пане Володимире.